Захист перш за все, особливо коли це стосується інфекційних захворювань, які є всюди, і їх дуже багато. Так, зокрема, медики постійно нагадують за існування туберкульозу, адже попри те, що це захворювання нині виліковне, та кількість пацієнтів щороку зростає. Захворювання на туберкульоз щороку становить близько 10 мільйонів, і в тому числі з тих 10 мільйонів 1,5 мільйона осіб погине від туберкульозу. В Україні в зв'язку з війною епідситуація в цілому по захворюваннях загострена, і, зокрема, по туберкульозу також. За лютий місяць в Україні офіційно зареєстровано 1747 випадків на туберкульоз. Стрес, нездоровий спосіб життя, супутні патології – все це сприяє збільшенню захворюваності на туберкульоз. Тому ризики захворіти має кожен, а особливо ті, хто входить до груп ризику. До тих людей відносяться люди, які мають ВІЛ-інфекцію, люди, які мають ослаблений імунітет, зауважимо, люди похилого віку, діти, а також медичні працівники. До слова, у 2021 році в Україні зареєстровано 180 випадків захворювання на туберкульоз серед медичних працівників закладів охорони здоров'я. Відтак, щоб вдосконалити техніку використання засобів індивідуального захисту, фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять тренінги для закладів охорони здоров'я. І серед усіх заходів захисту одним з найважливіших є респіратор, який потрібно правильно підбирати. Для цього проводять фіт-тести. Без фіт-тестування неможливо дізнатися, чи насправді респіратор є надійним для нього захистом, тому цей тест забезпечує визначення щільності прилягання респіратора до обличчя, і таким чином ми можемо дізнатися, чи дана марка, дана модель підходить власне безпосередньо цьому працівнику, якому ми провели фіт-тест. Він би мав десь там протікати вам чи ще. Не відчуваєте. Чи не відчуваєте? Добре. Добре. Тоді ви досказали, якщо почули, що. А це, власне, один з етапів фіт-тесту. Респіратор добре прилягає до обличчя, а отже, ця марка підійшла для спеціаліста. Цей тест, він дуже важливий з точки захисту власного організму. Ось, і підібрати адекватну маску – це завдання, ну, от ми зробили тест, воно ніби і просте, а з іншої сторони і не зовсім просте, тому що от всі ті етапи треба пройти і зрозуміти, що це, власне, твоя маска. Фіт-тест гарантує, що за умови правильного одягання обраний бренд і розмір респіратора підходить для захисту. Фіт-тест проводиться мінімум один раз на рік, і якщо в медичного працівника відбулися якісь стоматологічні операції чи косметологічні операції, або зміна обличчя, наприклад, людина поправилася або різко похудала, тому ми ще раз повторно необхідно провести цей фіт-тест. Нагадаємо, що при перебуванні у тривалому контакті з хворим на туберкульозну інфекцію 30% інфікується. Тому лікарі рекомендують знати симптоми хвороби, щоб не заражати інших. Навіть якщо ви відчуваєте у себе певні симптоми, до яких відноситься кашель, який не проходить протягом 2 тижнів, підвищення температури тіла. Температура тіла може підвищуватися до 38 градусів і вище, а може бути субфебрильна – 37-37,2 градуси. Значне зниження ваги безпричинне, втома, при низькій фізичній активності. Тому при таких ознаках обов'язково слід проконсультуватись з сімейним лікарем. Також додамо, що через 2-3 тижні після початку лікування заразність хворих зменшується, і попри тривалу терапію можна повністю одужати. Ірина Цвігун, Правда тут, Львів.